1990 році Джозеф Най вперше почав говорити про такий термін, як м'яка сила. І культурна дипломатія – це частина цього концепту. І сьогодні я хочу вас запитати, чи ви вважаєте, що Україна має також застосовувати цю дипломатію у своїй зовнішній політиці, щоб ми могли у майбутньому не мати таких конфліктів, як ми маємо сьогодні. З огляду на те, що більшість українців розсипана за кордоном, принаймні в багатьох країнах це дуже важлива складова частина суспільства, чи то Канади, чи то Америки, чи то Австралії, чи ми говоримо про Західну Європу, де роль громади є надзвичайно важливою у житті тих націй, тих держав. З іншої сторони, Україна прийняла дуже багато націй у себе. Ми живемо в дуже активному людському обміні. І я це багато разів відчував, як м'яка дипломатія, народна дипломатія давала зрушення, які, можливо, іншим способом важко було б досягти. І тому, коли ми говоримо про те горе і ту біду, яка сьогодні насунулася не тільки на Україну, бо я переконаний у тому, що відбувається на сході України, головне – це навіть не національний контекст, як пробує його Путін змалювати. Це не конфлікт українця з українцем, це не конфлікт внутрішній. Це не українська криза в тому розумінні, як оборот мови звучить. Це криза в Україні. Це криза, яка привнесена. І в підвалині цієї кризи є геополітичний аспект. Це війна не тільки за шматок української території, за іншу місію, патологічну, але місію, яку виношує російський президент. І тут я б сказав би, треба всім миром. Треба всім миром виступати проти цієї маячні, проти цих викликів. І я пробував на різних панелях нашої сьогоднішньої конференції доносити, що не питайте, по кому дзвонить він. Він по всіх нас дзвонить. Це проблема, яка стосується всіх. Це проблема, яка стосується португальця, француза, німця, поляка, чеха. Це проблема нашої європейської сім'ї. І якщо говорити так коротко і локально. Тому будь-яка успішна дипломатія, вона йде на користь. Якийсь у мене смуток викликає те, що фірменна дипломатія, дипломатія, яка безумовно повинна багато чого привнести в розв'язання цього конфлікту, сьогодні вперлась у формат, переговорний формат, який, звичайно, виключає будь-які серйозні домовленості у вирішенні цього питання. Ми, на жаль, втратили пильність по проведенню дипломатичного переговорного процесу в рамках Женевського формату, де за столом, це єдиний формат, де за столом з одної сторони були країни-гаранти, а з іншої сторони агресор. Женевський формат передбачає європейську сторону, Сполучені Штати Америки, Росії і України. І, на жаль, ми перейшли в формат Мінський, який, власне кажучи, посадив за стіл українців, щоб були перемовини з українцями, над якими стоїть московська маріонетка і формує їхню поведінку. Тому я вважаю, що тиха дипломатія, народна дипломатія,
сьогодні по багатьох моментах є дошкільні, чутливі, знакові для того, щоб ми зрушили проблему з місця. Також я хотіла би вас запитати, як ви бачите допомогу Європейського Союзу Україні сьогодні? Як це має виглядати? Також, що має Європейський Союз надати Україні? Чи які санкції має впровадити проти Росії? Є дві складові частини вирішення проблем російської окупації України. Одна частина – це ті рішення, які ми повинні прийняти внутрішньо. Я їх зараз не буду коментувати. Є зовнішньополітичний блок. Ви знаєте, що на відміну, там, наприклад, від сирійського конфлікту, наприклад, на відміну від корейського конфлікту, на відміну від іракського конфлікту, в конфлікті, пов'язаному з російською окупацією, Україні видані міжнародні гарантії нашої територіальної цілісності, незмінності наших кордонів. Це суттєво змінює як саму процедуру, так і формат, послідовність врегулювання цього конфлікту. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що коли в середині 90-х років Україна позбавила себе ядерного статусу і передала третій у світі ядерний потенціал, причому зробила це добровільно, безумовно, вона розраховувала і формально, і політично на те, що після такого унікального жесту в сфері безпекової політики Україна вправі розраховувати на ефективну міжнародну допомогу у випадку формування кризи, пов'язаної з цілісністю наших кордонів, з цілісністю нашої території. Коли трапилася анексія Криму, коли був окупований схід Донбасу, ми побачили, що міжнародні спільноти, особливо в країнах, які прийняли гарантії на себе, є великою проблемою, перш за все, формулювання механізму реалізації гарантій тих, які були дані нам в 95-му році. Складний переговорний процес, складні консультації. І це все привело до того, що якби сьогодні запитати когось у Європі, чи європейська спільнота, чи країни ядерного клубу володіють по українському питанні планом регулювання, скоріше буде відповідь, що ні. Європейська сім'я, світ рухається пошаговими кроками, запроваджуючи то одну, то іншу систему впливів, починаючи від дипломатичних обмежень, там, фінансових обмежень, обмежень третьої групи санкцій, це галузевих санкцій. Очевидно, що цей механізм має складний лаг, важко проявляється як формальний тиск на Росію. Я не кажу, що вони неефективні. Але результативність їх у часі вимагає великого терпіння. І тому, коли ми говоримо сьогодні, що б найбільше хотілося для врегулювання російської окупації південних і східних територій України, я почав би з того, що ми повинні не забувати, що Путін буде реагувати на міжнародну реакцію. Це те, що його турбує. І реакцію своїх людей.
Ну, реакція росіян, вона запізніла, і вона проявиться через певний час, коли вони відчують, що Путін своєю політикою робить погану послугу Росії. Він її в небуття веде. Але для цього потрібний час. А от щодо міжнародної реакції, я б сказав би, з України це бачиться, ця проблема бачиться так, що Європі важко виробляти узгоджену спільну позицію. Я вже не кажу спільний голос мати, це було б взагалі ідеально. Я говорю про узгоджену позицію. Хай вони в чомусь матимуть різні погляди, але коли ми говоримо до плану дій щодо врегулювання агресії і окупації Росії східних і південних територій України, очевидно, об'єднана Європа повинна говорити чільніше, ясніше і мати послідовну, наперед задекларовану систему дій. Тоді складається відчуття, що з окупантом Європа знає, як говорити. Вона починає від альфи і закінчує обов'язково омегою, що предостатньо засобів впливу на те, щоб Росія відмовилася від агресії, щоб зрозуміло, що в 21 столітті красти чужу землю, перемальовувати політичні карти – це не є хорошо. І цього ніхто не допустить. Нема такого відчуття. Знаєте, лідер російський бравує, робить вигляд, що його все вдається, що насправді не є так. Не відбувається такого, знаєте, швидкого, переломного моменту через непослідовну реакцію світу, щоб наслідки спільних дій відобразилися на житті кожного росіянина. Бо тільки кожен росіянин відчує, що таке, коли з Росії вийшли 200 чи 300 мільярдів доларів міжнародних інвестицій, чи коли валютні резерви з 400 упали до 150 на підтримку дерев'яного рубля, чи, наприклад, із фондового ринку пішли мільярди портфельних інвестицій, це так ясно, це так зрозуміло, що ми повинні розуміти пріоритет вартостей, пріоритет цінностей і не підживлювати імперію начебто благозвучними проектами по освоєнню тих чи інших там ресурсів, копалин, піднімати ту чи іншу економіку в Росії. Мені, наприклад, було дивовижно ознайомитися з листом Європейської ділової спільноти, який був адресований керівництву Європейського Союзу і Путіну, про те, що не треба вживати санкцій по відношенню до Росії, що треба сідати за стіл, домовлятися, бо ростуть економічні втрати, так сказати, втрачаються якісь робочі чиїсь місця і так далі. Це говорить про те, що навіть в Європі, які ми далекі часто до формулювань наших пріоритетів, коли ми говоримо про систему цінностей. Чи нас долар, євро, якийсь надприбутковий економічний проект цікавить більше, ніж, власне кажучи, той суспільний і мілітарний конфлікт, який стоїть за цим проектом? Як можна окупантові давати ресурси, гроші за той самий газ, за ту саму нафту, чи піднімати там якісь галузі машинобудування, чи будь-що, коли ти розумієш, що за цим стоять життя, смерті тисяч людей? У нас за декілька місяців полягло на полях бою 1500 українців. По темпах, якщо взяти по часу, це темпи вищі від втрат, які були в Афганістані. Це не об'явлена підла війна, але ця війна забирає багато життів, занадто багато ресурсів. Тому, повертаючись на це, я хотів би сказати, що моєю мрією є те, що ми в найближчому часі прийдемо до
переговорного формату, де буде сидіти Росія, де окупант буде названий окупантом, де країни-гаранти, маючи десятки-десятки інструментів впливу на Росію, а значить на врегулювання цього конфлікту, побачать це в окремій системі дій, в окремому плані, який сильніше, глибше буде впливати на російське керівництво, спонукати його до миру, до пошуків, в тому числі і дипломатичних. Друге, я сподіваюся, що Європа розуміє надуманість, з якою виступає Росія і її президент щодо витоків цього конфлікту, що подається, що це питання начебто не російської агресії, а як українське питання, проблема відносин у самому українському суспільстві, розуміючи маніпуляції російського керівництва. Я сподіваюся, що Європа якомога швидше прийде до моделі, яка б забезпечила встановлення міжнародного контролю за східним кордоном України, основним каналом, через який транспортується війна. Російська жива сила, російська зброя, власне кажучи, потенціал окупації. І тому встановлення контролю за східним кордоном – це один із механізмів важливих міжнародних і глобальних. Я мрію про те, що в рамках спільноти ми прийдемо до розуміння того, що найкраща санкція проти Москви – це допомога Україні. Що по відношенню до України буде розбудований окремий економічний план і нашими партнерами у Європі, в Сполучених Штатах. Мені що здається, що цей план повинен нагадувати як план Маршала, по якому відбудовувалася повоєнна Європа. Коли сконцентрований був капітал багатих держав світу, а сьогодні це ще і ресурси міжнародних фінансових організацій, де можна було б легко сформувати належні мотивації для того, щоб прийшов приватний капітал, прийшли приватні інвестиції і разом із продуманим міжнародним планом на рівні фінансових інституцій і держав ми мобілізували саме широке коло інвесторів для того, щоб відбудувати Україну після тих після тої розрухи, яку принесла Росія в цій окупації. Мені здається, що в рамках цього діалогу ми можемо порозумітися і на характері військово-технічної допомоги Україні. Знаєте, коли ми здавали добровільно в 95-му році ядерну зброю, безумовно, Україна розраховувала на всіляку допомогу, в тому числі військово-технічну, якщо виступає загроза нашій територіальній цілісності. Сьогодні дуже актуальна тема військово-технічної допомоги оборонного характеру. Не наступального, оборонного характеру. Як збити російську ракету, як збити російський літак, як знищити російський танк, російський БТР, російський БМП, російську мінометну групу і так далі. Другими словами, це не наступальна техніка, це техніка, яка вживається для боротьби з агресором на українській території. Нам потрібно і набагато ширший там шлейф військово-технічної допомоги, але суть одна, що ми повинні прийти до розуміння того, що ми повертаємося до ефективного формату переговорів, де за столом наші європейські друзі, американці, росіяни,
як окупанти і українська сторона. Ми виходимо на план економічної співпраці і допомоги Україні, ми виходимо на відповідь військово-технічної допомоги Україні, ми виходимо на механіку і інструмент, як взяти східний контроль, під міжнародний контроль україно-російський. Я не повторююсь вже в тому, що продовжувати треба в Європі поширення санкцій дипломатичного характеру на тих персон, які підтримують агресію і окупацію в Україні. Нам треба в Європі поширювати не до декількох десятків людей, а до декількох тисяч санкцій, фінансових санкцій, до тих людей, які фінансують окупацію. І прізвища цих людей відомі. Ми говоримо про розширення санкції і третьої групи, яка безумовно є чутливою. Чутливою і для Росії, я не буду скривати, і для деяких компаній, і в Європі. Але коли ми боремося за європейські цінності, то я думаю, цей час ми ці гроші не повинні рахувати. Сьогодні головне одне – прийти до червоної лінії цього конфлікту. А червона лінія, на мій погляд, і для українця, і для пересічного європейця – це недопущення втрат територіальної цілісності одної з європейських країн, ім'я якої Україна. Другими словами, територіальна цілісність – це суть нашої червоної лінії. Незалежно від того, чи ми говоримо про чеха, про німця, про українця. Тому що ревізія кордону після Хельсінки, чи по Україні, чи по Чехії, чи по Литві – це рушення всього світового порядку, на якому стоїть найдовший мирний процес у Європі після Другої світової війни. Це повага до кордону, це повага до територіальної цілісності. Путін це порушив. От відновити це, я думаю, що це є святий обов'язок для всіх європейців. Дякую. Я сподіваюся, що небо над Україною буде блакитне, як на нашому прапорі, дуже скоро. І дякую за інтерв'ю. Дякую. Я надіюсь, що все буде. Дай Боже.